Вітаю тебе, шановний Мармок. Вітаю тебе, шановний Кіго. Шановний Мармок, ми з тобою домовилися продискувати тему. Вивчення математики як окремої дисципліни потрібно для життя кожної людини. Я доводитиму істинність цієї тези. Ти протилежне. Дискутуємо за спрощеними правилами трьох аргументів. Тобто кожен з нас поперемінно наведе три аргументи власної правоти, після чого дискусія закінчується. Отже, починаємо. Шановний Мармок, вивчення математики як окремої дисципліни потрібно для життя кожної людини. Мій перший аргумент такий. Математика дає досвід події реального життя виразити різними формулами, на підставі яких майбутніми подіями можна управляти і їх передбачати. Найпростіший приклад. Людині потрібно купити смачний і корисний сік за прийнятну ціну. Для цього людина спершу огляне ціни на сік в різних магазинах, але ж сік продається в упаковках по 100 мл, по 250 мл і так далі. Тож потрібно буде урівняти всі ціни до однієї міри, наприклад, 100 мл. Потім потрібно буде зрівняти якість соку різних виробників, наприклад, який з них смачніший, виходячи з минулого досвіду споживання. Далі людина з'ясовує, скільки коштів у неї в кармані, скільки таки їй хочеться пити і чи потрібно купити більше чи менше. З'ясовує інші показники соків. І тільки після цього людина приймає рішення, що ж їй купити. І рішення це буде прийнято на підставі математичної моделі, яку людина може не усвідомлювати. Але вона її реально застосовує в своєму житті. Шановний Мармо? Шановний Кіхот, ні, вивчення математики як окремої дисципліни не потрібно для життя кожної людини. Мій перший аргумент наступний. Інтернет знає всю математику, тож хай самі рахує. А мені не потрібно на це витрачати час. Можна застосувати калькулятор чи інший рахунковий пристрій. Якщо не дістає якогось знання, то можна знайти в інтернеті. Наприклад, якщо мені потрібно купити сік, я гадаю, можна зробити так само, як розказував Кіхот, тільки вирішити, звернувшись до інтернету, який сам зробить розрахунки і підкаже, який сік саме для мене найкращий. Шановний Кіхот. Шановний Мармок. Так, вивчення математики як окремої дисципліни потрібно для життя кожної людини. Мій другий аргумент такий. Математика – одна з найкращих систем для тренування навичок мислення. Дійсно, інтернет дасть відповіді на безліч питань. Але інтернету потрібно вміти поставити питання. По-друге, інтернет не завжди є під рукою. Інтернет – це твоє знаряддя, а не твій господар. Тож, якщо ти для нього, а не він для тебе господар, ти повинен бути розумніший. А для цього в тебе мають бути відповідні знання і навички мислення. Математика цьому найкраще сприяє. Шановний Мармок. Шановний Кіхот. Ні, вивчення математики як окремої дисципліни не потрібно для життя кожної людини. Мій другий аргумент наступний. Для більшості професій, робіт потрібна не математика, а скоріше чашечка кави і приємна розмова. Наприклад, секретар, вантажник, двірник і так далі. Є роботи, де й потрібна математика, але робіт, де вона потрібна, значно більше. Тож навіщо витрачати час на те, що не буде потрібно в житті? Математика потрібна тільки тоді, коли ти вчишся в школі, тому що інакше ти школу не закінчиш. Навіть якщо ти хочеш робити секретарем, то потрібно закінчити школу і знати математику. Але вже коли на роботі ти будеш секретарем, математика тобі не знадобиться. Шановний Кіхот. Шановний Мармок. Так, вивчення математики як окремої дисципліни потрібно для життя кожної людини. Мій третій аргумент такий. Математика є одним з елементів культури сучасної людини. Вона робить нас людьми в сучасному розумінні цього слова. В науці математиці зосереджені основні базові знання про навколишній світ, накопичені найкращими умами людства. Завдяки цим знанням ми цей світ розуміємо, і ми ці знання використовуємо самі на користь. Світ стає цікавішим, він в наших долонях. Наприклад, без математики не можна створити жодної комп'ютерної гри, не можна створити комп'ютера, не можна створити сучасного одягу, не можна виростити урожай, не можна створити безлічі сучасних речей, якими ми всі користуємося. Тож можна сказати, що без математики наше сучасне життя неможливе в принципі. Шановний Мармок.
Шановний Кіхот, ні, вивчення математики як окремої дисципліни не потрібно для життя кожної людини. Мій третій аргумент наступний. Людині досить власного набутого життєвого досвіду, щоб виконувати необхідні для її повсякденного життя математичні дії. Навіть для того, щоб порахувати гроші, щось купити, можна касиру дати, не рахуючи гроші. А вона сама порахує і дасть здачу. Тож навіщо напружувати мозок? Для того, щоб зробити комп'ютер, телевізор, потрібно знати математику. Але ж більшість людей тільки купує телевізори і комп'ютери, а не робить їх. А щоб купувати, знати математику не потрібно. Шановний Кіхот. Шановний Мармок, наша дискусія закінчена. Кожен з нас навів три аргументи на користь позиції, яку захищав. Я доказував істинність тези. Вивчення математики як окремої дисципліни потрібно для життя кожної людини. Ти наводив аргументи протилежної позиції. Вивчення математики як окремої дисципліни не потрібно для життя кожної людини. А кожен нехай сам вирішує, яка позиція йому ближче. Шановний Мармок. Шановний Кіхот.